я сьогодні перший раз за 2 роки з вами пакую. Пробуй. Ще. Ти знаєш, як це робити? Я знаю. Давай. Ще. Ще. Під час війни ми для хлопців робили дуже багато речей на захист. Давай. Ще. Оп. Дивилася, як і в дідуся. В нього такі були важкі якісь оці всі молотки. Молоти. Так. Ну, раніше, мабуть, і ковалі були побільше. Видно сразу, що у Юлі одразу 2 діда були ковалями. Як кажуть, до казина туза треба що? Трошки кеби мати. Давай. Я коли подивилася на оцей вираз обличчя, наскільки йому важко. Він кричить, зажмурився, тому що він просто вже не витримує. Ще. Оп. Угу. Серце вийшло. Це Варвара. З давніх часів вона оберігала і пожежних, і військових. Люди пишуть разом історію космічного міста. Це твоє серце, щоб ти не боліла, любила і була любима. Ну і щоб перемога завжди була з нами. Зараз ковалів можна по пальцях перерахувати. Саме до представника такої рідкісної професії – коваля-талісмана – ми сьогодні прийшли. Коваль-талісман народився у Дніпрі у 1983 році. Закінчив художню школу, має вищу освіту, одружений, виховує 2 доньок. Хобі – астрономія і космічні кораблі. Ось він, коваль-талісман, нас зустрічає. Привіт! Привіт! Як справи? Над чим працюєте? Все добре. Працюємо більше зараз художніми роботами. Думаю, ми пройдемо, все покажу. З задоволенням. Коваль має багато сили, адже найменший молот не може бути легким. Температура у печі коваля більше 1000 градусів. Є спеціальна методика кування. Зараз ми вам усе покажемо. Ти знаєш, як це робити? Я знаю. Давай. Під час війни ми для хлопців робили дуже багато речей на захист. Виготовляли пічі, робили пластини для бронежилетів дуже багато, робили скоби. І ми зараз частинку просто теж відтворимо, щоб ти теж знала, як куються скоби для будування бліндажів. У мене ще є заготовочка, я вже її розкував. Угадай, що це буде. Це ти будеш своїми руками робити теж сьогодні. Так, ну ти знаєш, можна що хочеш зробити. Може, якесь сердечко, не знаю. Так. Ну ти влучила прямо отак, прямо в серце. Ну я просто бачу, отак його в рукавичках. Ні, ми будемо все голими руками. Після що лікування я оплачу. Добре. Я шуткую. Так, ну що, я достаю заготовочку. Дивись, куди б'ю я, туди йти. Поїхали, спробуй. Ще, хорошо. Пробуй. Видно зразу, що у Юлі одразу 2 діда. Були ковалями. Це правда? Поїхали, да. поїхали. Отаким чином хлопці отак ставали і кували скоби на бліндажі. До речі, у 23-му році віддали приблизно 6800 скоб на потреби ЗСУ. Отак загибається. І отут треба зараз простучати. Давай. Цю частину ми прокували. Угу. Так, ну, так. Вже пласкіша да, вона. І ось ми вже можемо цю частину прикалити. Так, загибай. Давай. Ще. Оп! Поїхали. Дивись, де я б'ю. Ще. Давай, на щастя, на долю, щоб все-таки вже скоріше війна закінчилася і ми перемогли. За перемогу. Так. Коваль-талісман не може відпустити таку чудову, прекрасну дівчину від себе без подарунку. То ми зараз зробимо з тобою серце. Мій прадід був ковалем. Ще й досі збереглися викувані ним речі домашнього вжитку. Величезна макітра, яка напередодні свят збирала сусідів натовхти маку. Раніше без такої професії ніхто не обходився. Чи коня підкувати, або серпа зробити. Без коваля тут ніяк. Так, дивись, одну сторону я частинка зробив. Частинка є, клас. Да, наступну робиш ти. Дивилася, як і в дідуся. В нього такі були важкі якісь оці молоти. Ну, раніше, мабуть, і ковалі були побільше. Як кажуть, до казина туза треба що? Трошки кеби мати. Ще. Оп! Є, дивись. Ну, майже зробили ковалі уса. Ну, це ж не уса. Є, і отут зверху. Поїхали. Давай. Ще. Оп. Угу. Серце вийшло.
Клас! А тепер держи. Угу. Давай. Тепер. Це твоє серце, щоб ти не боліла, щоб завжди була в гарному настрої, щоб любила і була любима. Ну і щоб перемога завжди була з нами. Давай. І поки гаряче, давай я тобі зроблю відбиток на все життя. Ні, воно холодне насправді. Раз і зробила. Я тобі дуже дякую. Клас. Коваль-талісман з'явився у нашому місті з унікальною ідеєю дарувати радість людям, створити шоу і фестиваль. А як він обрав саме цей вид мистецтва, будемо його запитувати. Як ти взагалі прийшов до ковальства, до цього мистецтва? Прадід був ковалем, ще я пам'ятаю, мені дід розказував з бабусі. Він там і самоліти збирав, і все на світі там. От. І так вийшло, що зустрів дружину, і у неї теж був прадід і дід ковалем. Тим паче були ще задатки по художній школі, любив малювати, ходив в школу. Ну, у вас вийшов класний такий творчий тандем, тому що ви фестивалі почали створювати. Вона от як організатор. Так, ми вспіли до війни зробити три скульптури там до 3 метрів, і всі вони символізували якби окремо качество районів міста. Тобто це більше урбаністика. Житловий масив «Сокіл» прикрашає скульптура, виготовлена з чорного металу. Саме над нею працював коваль-талісман. Ми розкажемо, як була створена ця робота і чому вона стала місцем для зустрічі усіх закоханих. Як створювалася ця композиція і чи хотілося одразу зробити її тут? Це все не я, мене підставили, це робила ціла команда. І ми вирішили, що треба зробити скульптуру «Сокол надихає». Що ви відчуваєте, коли бачите, що люди хочуть зустрічатися тут? Це якийсь неймовірний такий момент. Приїжджаєш, там, береш там філіжаночку кави, стаєш там десь подальше, так стоїш, дивишся, як люди там стоять, там зустрічається якийсь там хлопчик з дівчиною на зустріч. І ти розумієш, що те, що ти зробив, воно працює. Тому що, по-перше, я це робив не для себе, а робив для людей, для того, щоб люди об'єднувалися, товаришували, дружили, любили. Тобто вони ставали добріше, розумніше, красивіше. І це працює. Космічна тема цікавила талісмана ще з дитинства. Небесні світила так і просилися потрапити до вправних рук майстра. Що з цього вийшло, дізнаємося прямо зараз. Планета знань з серцем. Що тут насправді в цій скульптурі? Це в рамках фестивалю «Ковальфест». Ми зробили скульптуру «Планета знань». І тут я таку прикриваю такий занавіс такої темноти, там, де немає знань. Ідентифікували місто як космічну таку столицю, в окрему планету. Ввечері ми включали це серце, воно ще й билося, так от загоралося такі ж пульсаціями. А вона трохи не оброблена. Чому так? Це така харизма, це таке величие, таке поняття людям, що все не вічне. Як вона створювалася, чи були складнощі? Тому що там же конструкція, так? А тут ще й скло, тобто тут багато різних елементів, які поєднані між собою. Вона набрана з невеличких шматків заліза, які проковані, зроблені в форму. А вона двойна, тобто вона там всередині має ще одну стінку, така другий шар. Тобто вона так зроблена, як автомобіль, як космічний корабль. І залізти всередині? Навіть можна було б і залізти. Коли ми працювали з звідтіля, хотілося вилазити. Це все-таки робилося для людей нашого міста. І ми залишаємо частинку себе в своєму житті. Люди пишуть разом історію нашого космічного міста. Процес становлення, він для тебе був складний? Все легке було складним, і ми робили все складне легким. Питання в чому? Людина і повинна жити в суспільстві, а не тільки для себе. Це і є культура людини, ідентифікація українця. Як ти думаєш, що ти своїх пращурів характер перейняв, ти це продовжуєш, чи в тебе вже з'явилося абсолютно все інше? Так. У мене дуже гарні батьки, дідусь, бабусі, і вони завжди показували своїм прикладом. От знаєш, от зараз важко, ти справді там днями і ночами працюєш. Чи не було такого, що ти колись подумав би, ну все, от хоча б трохи, а там відійду?
Було таке? Були такі думки? Та ні, в нас же ж немає вибору в цьому житті. Тут в цьому плані вибору немає. Ну і як ти можеш проміняти таку чудову, цікаву роботу, хоча я це роботу не вважаю, на щось інше? Ні, і не буде. Я думаю, що це вже до останнього, до талого. Ну це твій шлях. На старості ж буде важко, мабуть, молоток тримати. Вже важко. Ми зіпсували добре здоров'я, і це з самого початку було понятно, що треба працювати головою. Коваль же ж він не є там велика сила. Коваль завжди працював головою. Сучасний коваль – це художник, який творить свої вироби з металу. До його рук може потрапити титан, бронза або навіть залізо. Зараз ми бачимо нові, абсолютно нові роботи. Це буквально вчора вони з'явилися. Отакий чесничок. Що це за символ? Ця скульптура називається «Голос відчаю». І я хотів показати, що наша природа, яка нас оберігає, вона теж символізує захисників, які зараз на фронті оберігають нас. Буває приємно, неприємно, боляче. Ти знаєш, я коли подивилася на оцей вираз обличчя, наскільки йому важко, зажмурився, тому що він просто вже не витримує. Це фігура чоловіка тут? Хотів передати автентичність захисника і просто людини, тому що треба сіяти добро, треба сіяти любов, захист, надію. Це жіноча сила, така берегиня. Не то дерево, не те стихії, не те вітер, не те вогонь. Тобто та жінка, яка зараз в воєнні часи, і вона і волонтер, і приганяє машини, і дивиться за дітьми, і готує їсти. Дівчата, для нас це все. Без дівчат ми нікуди. Клас, класна робота, справді. Всі, які в тебе є, вони завжди з символом, вони щось символізують. Це Варвара. З давніх часів вона оберігала і пожежних, і військових. Я її зробив з символами тризубом ЗСУ та артилерії, і це ще не закінчена робота. Вона буде в такому вигляді. 155-й снаряд розірваний, ніхто його не кував, це так і є. Для мене це вже така аж капличка, де можна навіть помолитись. До речі, коли почалася війна, матір загиблого воїна Азову замовила серце Азову. На Київ поїхало велике серце, там до 2 метрів. Люди шанують пам'ять загиблим воїнам. Металеве серце індустріального міста виконане у стилі стимпанк. А як розроблялася ідея цієї скульптури, дізнаємося у самого коваля. Там є колесо, там є дуже багато різних елементів, які поєднані між собою. Але все це – велике індустріальне серце. Правильно? Так. Якою була ідея? Так як цей район індустріальний, то ми вирішили зробити індустріальне серце Дніпра. Діти, які гралися в пісочниці, вони зрозуміли, що там не цікаво. Цікавіше в отій ямі за палубкою з бетоном. І цією всією гравою, мабуть, навіть були якісь батьки, ми завершили бетонування. І потім, поки він вистоювався, я вже доробляв сам проєкт. Які там використовуються елементи? Треба було зробити серце з елементів, які оточують нас. І це накидувалося так от на одному подиху. Ми його за півтора місяця як жахнули. Коли бив молотом і нагрівав, руки десь місяця два відходили. Все сказалося на локтях. Лежав, просто рук не чувствував. Такий колір приємний, вона така вся пофарбована. А що то? Чим то вона фарбована? Це просто колір такий і нанесена патина. Патину треба наносити так, типу протертість якоїсь бронзи, міді, тобто вона така витерта. А я бачу, там домальовують дещо. Ну, звісно, діти ж повинні мені допомагати. Головне, щоб не писали всякі там... Хай пишуть. Це ж послання. Я бачу першого майстра, який отак спокійно, навіть з добротою ставиться до усього, що може зашкодити. Будемо прирівнювати це до наскальної живописі. Ми поєднуємо стародавні секрети з новими там в роботі. І це дуже мені подобається. Дивіться, який вид. Мої підписники, вони присилають прямо звідсіля такі ракурси прикольні. На цій скульптурі ми бачимо переливи цих куполів церкви. Це для людей, людям це подобається. Давайте бути дружними, людяними і не забувати, що ми українці. Окремою важливою сторінкою життя талісмана став Міжнародний фестиваль ковальського мистецтва. Він проводиться вже 5 років поспіль і збирає ковалів з різних країн світу.
Ви вийшли на високий рівень. Так. І кожного року до вас приїздили ковалі з усього світу. Що зараз? Як було? Ну, не з усього, там з трьох країн були люди. А зараз фестиваль, який в Данську був, зібрав там і з Нідерландів, і з, ну, там, щоб з 10 країн поприїжджали люди. І підтримати нашу країну, і привезли даже там пару, по-моєму, тройку автівок зразу ж зібрали, відправили прямо з фестиваля в Україну. Все одно він має на меті оцей фестиваль об'єднати людей з усього світу, усіх ковалів, так? І тільки так, і тільки так. Ті роботи, які ми зробили перші серію «Зерно життя», які поїхали в інші країни на виставки, вони надихнули інших ковалів та майстрів зробити на цю тему свої роботи і виставити там на продажу, на виставку і приїхати на фестиваль, пакувати на цю тему. Які роботи найскладніші для тебе зараз у виконанні? Вони всі складні. Навіть сердечко зробити, воно складне. Воно все, не все непросте. Треба додавати любов. Якщо ти не додаєш і штампуєш, як всі, тоді це грош тобі ціна і грош ціна твоїй роботі. Талісман – твоя мрія. Найскоріше одужання нашої країни від цієї болезні, яка лізе там от, на фронті. Тобто, по-перше, це перемога. Що ти не можеш терпіти? Вранье. Це те, з чого все починається. На прикладі нашої країни, ось вам, будь ласка, слідство того, що ми бачимо. Що ти найбільше любиш? Любов. Чим ніколи не поступишся? Любов'ю. Про що шкодуєш? Ні про що. Людина не повинна шкодувати ні про що. Ну, зробила вже, якщо ти чоловік, ну ж зробив. Розберись, зроби так, щоб далі всім було комфортно, а щось повернути назад – це буде просто неможливо, тому треба йти далі і просто робити аналіз своїх помилок і працювати далі, йти вперед. Перед чим не встоїш? Перед ким? Перед своїм, ну, перед своєю коханою. Як і раніше, так і буде і далі. Тобто вона може скористатися? Ну, везде і всюди, і всі я. Ніколи не пробачиш? Зраду. Ось такий він – сильний, мужній, талановитий коваль-талісман.